Одесити з волонтерської групи «Технарі» розробили прилад нічного бачення сова, аби українські військові могли їздити без увімкнення фар у темний час доби. Коли мобільні групи, які полюють за гелікоптерами орків, рухаються в темний час, то фари світла дуже сильно демаскують ці групи. Комплект обладнання для водіння автівки у нічний час. Комплект обладнання складається з монітора роздільної здатності 4К. Кнопки керування монітором не сенсорні. Це була вимога військових. Це авіаційні розйоми, за допомогою яких до цього монітору можна підключити одну чи дві камери. Бо цей комплект допускає другу камеру. Наприклад, це камера, яка встановлюється ззаду автівки. Це потрібно для ракетних клінамерів на кшталт С-300, Нептун чи Ураган. Смотри, тут теж спуск. Вологозахищена камера встановлюється на неодимових магнітах. Це компактна модель, маленька камера, яка дає гарну видимість до 30-35 метрів і дає можливість рухатись з так званим ближнім світлом по ґрунтовим дорогам, по рокадним дорогам зі швидкістю 50-55 км на годину. Вимоги військових, щоб цей прилад, щоб цей комплект мог експлуатуватися 24/7 цілий рік, зимою, влітку, щоб він не був капризний, щоб він був влагостійкий, щоб його встановлення на автівку чи демонтаж з автівки займали лічені хвилини, дві хвилини, щоб гарно бачити вночі, щоб не було ніякої затримки сигнала при передачі від камери до монітора. Так називаємо авіаційні розйоми. Воно включилось. Що так показує? Чоловік один раз встановив, то наступні рази можуть бути там в пределах минути поставити і все. Це дуже швидко. Він снабжен козирьком для того, щоб менше було видно під углами. І другий момент, можна достатньо сильно убрати яркість для того, щоб було комфортно в нічне час. Дякуємо волонтерам з Одеси за розробку та надання системи нічного бачення сова, завдяки якій ми можемо нести свою службу вночі, як у день. Разом до перемоги! Слава нації! Ми замовили партію зі 100 комплектів, більшість вже сплачена.